У його послужному списку поєдинки із легендарними Евандером Холіфілдом та Джорджем Форманом. А тепер він висловив бажання стати тренером. І нікого іншого, як Деонтея Уайлдера. Колишній чемпіон світу у напівважкій та важкій вазі американець Майкл Мурер зробив бронзовому бомбардувальнику пропозицію, від якої важко відмовитися. Титулований боксер, який нині перебуває на пенсії, запропонував співвітчизнику свої послуги коуча. На думку Мурера, Уайлдеру потрібно перезапустити свою кар'єру після поразки від Тайсона Ф'юрі. Лише тоді він знову зможе повернутися на вершину суперважкого дивізіону. Звичайно, я б із задоволенням потренував Уайлдера. Я дуже технічний хлопець. Після поразок я завжди повертався сильнішим і ставав ще кращим як боксер. Деонтею б знадобилися мої знання. Я б порадив йому повернутися до АЗІ, використовувати роботу ніг, високо тримати руки і отримувати суперника на дистанції. Уайлдер дуже великий і сильний хлопець з потужним ударом. Він не повинен дозволяти суперникам обходити його удари.